Я організував таке ком'юніті волонтерів, всіх бажаючих, які хочуть допомогти своїй країні не зброєю, а розумом. Це місце, де ми збираємо пташки різного тактичного застосування. Це і великі дрони, скидачі, і дрони-розвідники. Взагалі історія яка? До мене приходять хлопці і кажуть: Максиме, нам потрібен дрон, який може виконувати певне завдання. Завдання бувають різні. Або розвідка, або керування мінометного артилерійського вогню, або скид корисного навантаження. І ми далі кажемо: окей, робимо дрон з такими-то параметрами, які задовольняють військових. З початку військової агресії, коли Росія напала на територію України, я був студентом. Як волонтер ми почали працювати з командою інженерів 8 березня. Я працюю волонтером з самого початку війни і дуже сильно сподіваюся, що ця наша робота, вона може принести скоріше перемогу. Я навчаюся в Київському політехнічному інституті на 2-му курсі на спеціальності аерокосмічних технологій. Мабуть, за час війни я зібрав та відремонтував більше 120 коптерів різного типу. Коптерами я почав займатися якраз на початку війни і зараз можу виступати як інженер, який збирає та тестує ці коптери, а також може виступати як інструктор для навчання людей, які тільки навчаються керувати коптерами різних типів. Будь-то коптери камікадзе або великі коптери-скидачі. Ці коптери можуть нести корисне навантаження вагою до 8 кг та скидати 4 різних або однакових, або різних боєкомплектів. Пташки к нам приходять на сервіс, це бойова пташка, вона 7,5 кілометрів летіла з простріленим мотором. Цікавий момент, що ми використовуємо диференційну систему скиду, яка розрахована на 4 снаряди, саморобний підвіз камери, який складається з денної та тепловізійної камери з цифровим зумом на двоосьовому підвісі. Коптер – це октакоптер. По факту ця птаха розкладається, має 8 моторів і може нести 8 кілограм на 8 кілометрів. Коптер збирається із або волонтерські кошти, або за рахунок частних інвесторів. Хаос в перші дні війни був у всіх, але ми разом з ентузіастами-інженерами згуртувалися і з перших днів почали допомагати нашій країні. Початок війни ознаменував розвиток еволюції в застосуванні, тактичне застосування мультикоптерів. Розвинулись всі сфери, які пов'язані з цим, і це дійсно круто, але якою ціною? Ми як R&D-центр, дронарня, розвиваємося у всіх напрямках. Ми розвиваємо напрямок роботи як з готовими рішеннями, так і розвиваємо власні. На сьогодні Росія застосовує більше дронів, ніж Україна, саме літакового типу. Якщо ми кажемо про дрони-скидачі, то тут перевага на нашій стороні. В нашій лабораторії ми виготовляємо також системи скиду під різні пташки, так вони виглядають. Ця система скиду чіпляється знизу дрона. Спочатку ми вмикаємо нашу систему, індикатор засвітився. Далі є такий механізм перезарядки, дуже зручний. Тут є фотоелемент, який реагує на світло. Використання захищених систем зв'язку, зміна частот, якісні тепловізійні модулі, розвиток системи скиду – це все є заполукою
перемоги за рахунок використання дронів у армії. Одноразові цигарки, які збираємо по всій Україні і достаємо з них саме батареї. Як ці акумулятори можна використовувати в системах скиду. І це, знаєте, виходить такий трішки ресайкл. Ми робимо нашу планету чистіше не тільки від літій-полімера, але й від орків.